Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про новий закон про референдум. В нашій студії голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодєв та юрист і адвокат Володимир Юрченко. Володимир Юрченко – юрист-адвокат. Голова благодійного фонду «Пісні народжені в АТО». Має дві вищі освіти за спеціальністю «Правознавство» та «Публічне управління і адміністрування». З 2016 по 2019 роки працював заступником голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Одружений, виховує двох синів. Хобі – гра на гітарі, психологія, спорт. Станіслав Жолодєв – голова правління Комітету виборців України. Має три вищі освіти – кандидат технічних наук. Протягом багатьох років займається моніторингом та аналізом виборчого процесу на регіональному та загальнонаціональному рівнях. Одружений, виховує доньку. Хобі – подорожі. Володимире, Станіславе, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, 26 січня Верховна Рада проголосувала за законопроєкт про всеукраїнський референдум. За нього проголосувало 255 депутатів, вся опозиція не дала жодного голосу. Тож, сьогодні будемо говорити про цей законопроєкт. І що скажете, от ви проти чи за, якщо є така однозначна відповідь? Ну, звісно, однозначної відповіді тут не буде. Тому що з позитивного те, що він з'явився. Насправді референдум, як одна з форм народовладдя, вона повинна існувати в цивілізованих демократичних країнах. Ну і, мабуть, на цьому позитивні моменти цього закону закінчуються. Він з'явився і все. Ну і він замінив той закон, який у 2018 році було визнано неконституційним, зразка ще 2012 року. А от далі про невеличку кількість плюсів і колосальну кількість негативних аспектів, які для нас несе цей закон, це вже не законопроект, це закон, бо фактично залишилось останнє, це підпис президента на ньому, для того, щоб він набрав повністю законної чинності і вступив в дію. Ми фактично таким чином відкриваємо ящик Пандори, а от як його хто використає, будемо тоді дивитися далі. Володимире, що додасте? Ну, дивіться, я розумію так, що дійсно, ну, кожен закон, який приймається, жодних питань, да? Він має, як правило, і позитивні якісь новели, і негативні якісь положення. Тому саме дійсно важливо базу законодавчу повинна бути. Але як вона буде використовуватися тими чи іншими там політичними силами, або людьми, або юристами, адвокатами, покаже практика. Але ж саме головне, я завжди задаю питання собі та іншим людям, для чого він був прийнятий. А також конкретно, да, тобто закон надає, встановлює, ну, правила та норми. Тому саме важливо наперед за все відповісти, для чого. Тобто саме що саме законодавець хотів цією чи іншою нормою, яку мету він хоче поставити, досягнути. Якщо відповідати на ваше питання, так, чому з 2018 року от саме зараз він ще був прийнятий? Якщо так питання поставити. Ну, тут все дуже просто. Насправді, чинна українська загальна національна, я маю на увазі рівню влада, вона як прийшла суто на популістських гаслах і використовуючи популістську кампанію президентську, потім парламентську, потім намагалися те саме і під час місцевих виборів в минулому році використовувати. Так вона і продовжує цю тенденцію до того, що національна політика в Україні поступово перетворилася на шоу, на клоунаду. І тут вже треба дивитися
Хто диктує порядок денний цієї політики? Люди, які насправді опікуються інтересами держави, або люди, у яких є одна єдина ціль – переобратися в яких би це не було важких умовах на наступні терміни, навіть при там всій соціально-політичній, економічній кризі, яка є зараз і в країні, і за межами України в зв'язку з пандемією, перш за все. І для того, в тому числі, використовувати популістські ці гасла, як народовладдя, там «почую кожного», «Україна починається з тебе» і так далі. От ви знаєте, ключове таке запитання, наскільки закон про референдум несе загрозу громадянському миру в Україні і саме українській державі, якщо це питання ставити? Ну, ви так вже в лоба так кажете, загрозу. Звісно, які там загрози існують. У нас цей закон передбачає будь-які зміни адміністративно-територіального устрою. Тобто референдум може проводитись, наприклад, про надання особливого статусу певним територіям, або злиття, або ліквідацію певних територій. Ми ще не закінчили повністю процес децентралізації. Тобто до цього моменту у нас якось нерухомими виглядали межі областей і статуси областей. Але коли йдеться про референдум з будь-яких питань адміністративно-територіального устрою, що заважає винести, наприклад, питання про припинення унітарності, а створення федералізації України і так далі, і тому подібне. Другий момент – це питання щодо припинення законів, які були прийняті Верховною Радою. Тобто це відразу може торкнутися питань там мовної політики, наприклад, питання кодексів там бюджетного того самого, трудового кодексу України і так далі. Я вже не торкаючись там Томосу і всіх інших речей принципових, там асоціацію Євро, угоду про Євроасоціацію України, про зону вільної торгівлі України. Тобто на референдуми можуть навіть скасувати якісь реформи, земельну, антикорупційну? Звісно, звісно. Можна все з'ясувати. Тобто відкриття ринку землі може стати там на питанні. І в чому ще одна проблема? Питання референдуму можуть не тільки припиняти дії окремих законів ціліком, а й частин законів. Це ще більш складний процес. Коли референдум вирішить припинення частини закону, а закон – це такий збалансований документ. Якщо частина шляхом референдуму припиняється, то і та частина, яка залишилась, вона також може залишитись без реальної імплементації. Тобто весь закон може випасти із правового поля. Ну, загроз тут маса. І більш того, вони ж стосуються не тільки чинних ситуацій в Україні, а й майбутньої. Коли, наприклад, у нас там відбудуться додаткові рухи в бік євроінтеграції або там вступу в якісь міжнародні спільноти, у нас так само можуть виникнути питання і шляхом маніпуляцій, як це було в Сполученому Королівстві, Брексіт той самий, вже ні для кого не таємниця, що це повністю зманіпульований результат, який потім, до речі, був використаний в кампанії і Дональда Трампа передвиборчій, і в кампанії Зеленського. Тобто це як по підручнику йшлося. Маніпуляція, яка призвела до глобальних тектонічних зсувів геополітичного характеру, як центробіжні процеси в Євросоюзі. Так само і у нас. В умовах несталої демократії, в умовах війни, зовнішньої агресії, окупації, анексії частини території і досі в Україні не визнаної офіційно агресії Російської Федерації, з невизнаним статусом лінгвістичним, релігійним, економічним, взагалі вектором розвитку країни, питання референдуму, коли можна винести що завгодно фактично, і потім прикритися як завгодно результатами цього референдуму, бо там прописано, що вони мають пряму дію. От дивіться, населення, яке не є компетентним, наприклад, в питаннях там зовнішньої економічної діяльності, да? Або макроекономіки, або навіть тарифів для населення. От, я вибачаюся, так перебираю, мабуть, час, тобто 255 депутатів проголосували. І це була фракція «Слуги народу» і депутатська група «Довіра». Опозиційна платформа «За життя», «Голос» та «Європейська солідарність» проголосували проти. Це вже показово
що відбувається? Це закон, який перш за все буде підтримувати правлячу політичну партію і її забаганки. І «Батьківщина», яка утрималась, але вже сьогодні, вчора, вибачте, Юлія Тимошенко оголосила, що у них офіційна є 5 питань, оголошена, які вони будуть виносити на цей референдум. І от уявіть собі, питання на референдумі, збирається 3 мільйони підписів «Батьківщиною», а вони зберуть їх, як і будь-яка інша парламентська і навіть позапарламентська політична партія. Питання тарифів ЖКХ, на яку воно буде лунати таким чином: там населення проти підвищення цін або там за зниження до рівня собівартості. Що це означає? Рішення референдуму буде мати пряму законодавчу дію. І не звертаючи увагу на жодні об'єктивні обставини, повернемо долар 8. І що це означає? Загрози тут в будь-якому моменті. І головна загроза в тому, що референдум зараз, враховуючи новітні технології, він носить абсолютно маніпулятивний характер. І 3 мільйони на підтримку референдума, 3 мільйони підписів – це крапля у морі. Ми пам'ятаємо, як у нас до 99-го року відбувалися збір підписів на висування президента України. І як ці бази даних, які абсолютно неможливо перевірити, вони там перетикали з одного кандидата до іншого, потім вони збиралися ЦВК. І до чого це призводило? Так зараз. Станіславе, ми зараз ще продовжимо. Давайте питання до Володимира, як до адвоката, як до юриста. Які ще ризики, от, можливо, які ще загрози несе, ну, дивіться, крім того, що сказав Станіслав? Побачимо, ну, якісь історичні аспекти. Да? Для того, щоб зрозуміти, що буде далі, може глянути, що було раніше. Да? Якщо ми побачимо історію референдумів не тільки в нашій країні, а в інших країнах. Так, да? Дуже хочеться поговорити про міжнародні. Дивіться, наприклад, у Сполучених Штатах Америці там ситуація, там взагалі, якщо я так пам'ятаю, там немає всіштатського, тобто вседержавного референдуму. Тобто там, є деякі питання, які розглядаються у конкретних штатах. Тобто те, що необхідно людям для того, щоб їм жилося комфортніше, да, для того, щоб їх почули і для того, щоб їм було легше або комфортніше жити. Саме, тобто, саме людям, які саме така ціль референдуму. Так. Угу. Наприклад, я вам приведу такий приклад у Каліфорнії, да, коли був референдум, да, і там виразили свою думку, що там податок на нерухомість повинен бути не більше 1%. Ну, тобто це дійсно така інтересна і така важна річ. Але ж якщо ми побачимо у Германії, да, у період Третього Рейха, тобто там саме референдумом було провозглашено, тобто Германія вийшла з Ліги націй, потім Адольф Гітлер став канцлером, і потім було, по-моєму, прийнято рішення про приєднання Австрії саме референдумом. Тобто це виключно маніпулятивна така функція. І тому, коли ми розуміємо, що відбувалося, до чого це може привести, ми повинні розуміти, що і дуже обережно використовувати ці механізми. Безумовно, народовладдя, можливість використовувати там і або, ну, інтереси там людей, або надавати їм якісь права голосувати та напряму виявляти свої волі і з'явлення, це добре. Але, дивіться, ми завжди повинні пам'ятати, що був такий лозунг: кухарка може правити страною. Кухарка не може правити страною. Кухарка може правити тільки на кухні. Страною повинні правити професійні люди, освітні, та ті, які мають думати не за себе, а за інших людей, за народ, за розвиток держави. А зараз, коли ми аналізуємо цей закон, от ми казали, да, хороший закон чи не хороший, от мені з точки зору правознавства, да, я завжди ну, уникаю таких хороший чи поганий. Є закон,
він повинен буде виконуватись, тому що він закон. Але ж ми розуміємо, що закон може бути повернений і в одну, і в іншу сторону. І от це дуже важливо, особливо, коли ми розуміємо той, ну, той час, який зараз ми знаходимося, да? Війна, гібридна війна, коли маніпулюють нашим мозком, дехто, ну, можливо. Тобто це дуже небезпечно. І саме дивиться, от, коли кажуть, він повинен бути прийнятий, тому що той закон не працював, в мене є така думка, що є норми Конституції, це норми прямої дії. Якщо повинно десь деякі питання там з'ясувати або викласти, або затвердити референдумом, то нічого, не було б ніяких препон для того, щоб це вирішити. Да? Тобто у нас є Конституція, там чітко вказано, де, по яким питанням потрібно провести спочатку законодавчу процедуру, а потім затвердити референдума. Тобто Конституція – норми прямої дії. Якщо немає закону, керуйся нормою прямої дії Конституцією. Але ж Валерій Клочок, це політолог, він зазначав, що з 2018 року ми мали норму Конституції про референдум, утім не мали закону, який її розвиває і дає можливість на практиці реалізовувати. Чи це не зовсім дивиться, так? Скажіть, от я, знаєте, є така, поясніть, дуже, так, дуже багато людей кажуть, ми не можемо нічого робити, тому що немає закону. Інші кажуть, ми не можемо робити, тому що нам закон забороняє. Що я кажу, скаже люди, фаховий юрист? Подивіться, от давайте виходити з того, що яку ціль ви перед собою маєте. Коли ви це з'ясуєте, ви повинні визначитися, який закон саме ви повинні применити, або які положення. Тобто, якщо кажуть, що немає закону і ми не можемо нічого робити, це отговорка для того, щоб нічого не робити. Завжди є напрямок, завжди є якийсь путь, який можна використовувати для того, щоб достати мети. Чи можна додати, у нас є в нашій власній українській історії приклад референдумів 91-го року. У квітні, у грудні відбулося два загальноукраїнських референдуми з одного і того ж приводу, які мали абсолютно діаметрально протилежні результати. А вся справа була в формулюванні питання. І все. От цього достатньо. Той, хто формулює питання на референдум, вже починає маніпуляцію. Хто піднімає питання, він вже починає маніпуляцію. Стосовно, я повністю погоджуюсь з Володимиром, що це просто відговорка. Особливо для нашої чинної ситуації, коли у нас вперше в Україні є монобільшість в Верховній Раді, коли правляча партія контролює всю центральну і переважно більшість регіональних владних гілок, силову, юстицію, прокуратуру, СБУ і так далі. У них є все для того, щоб реалізовувати ту чи іншу політику. А те, що нам чогось не вистачає, це суто маніпуляційний популістський слоган, який був там на початку ще кампанії Зеленського, виносився, що я там почую кожного, чи щось наподібне. Це просто-напросто додається ще інструмент для того, щоб потім, до речі, вносити зміни до Конституції. Бо на референдумі у нас дозволяється, от зараз, якщо референдум визнає якусь норму, як я вже казав, наприклад, замість унітарного складу держави, внести зміни до Конституції щодо федеративного устрою. Це теж можна винести на референдум, так? Так, так. На референдум можна виносити питання лише один раз на рік. Тричі. Раз в три роки можна питання з одного того самого питання оголошувати референдум. Тобто це також дуже такий дивний термін. Якщо, наприклад, це закон, який стосується адміністративно-територіального устрою, то тільки через три роки ми зможемо з нього до нього повернутися через референдум. Це виглядає якось, знову ж таки, дуже-дуже маніпулятивно. Тобто тут там до наступних виборів, а потім трава не рости.
На сьогодні лише «Батьківщина» вже заявила свої 5 питань. Більше ніяких політичних партій ніхто не виносив. Ну, наскільки я розумію, ні. «Батьківщина» заявила, ті 3 партії, вони проти. Звісно, вони нічого не будуть заявляти, хоча впевнені, що вони будуть намагатися скористатися можливістю. Ну і від «Слуги народу» доки нічого не чути, але всі розуміють, що для чого це робилося. Так, дійсно. Ну, єдине позитивне, що я бачу в цьому законі, це все ж таки механізм, який суто технічний, як буде реалізований. Перша позитивна річ, його відокремили від всіх інших видів виборів. І це добре, бо не можна, от як у нас зараз відбувалося опитування від президента під час місцевих виборів, яке було, знову ж таки, суто маніпулятивне, тільки для мобілізації власного електорату. Це окрема виборча кампанія з референдуму, і це нормально. Другий момент – це процедура, як буде формуватися, працювати Центральна виборча комісія, окружні виборчі комісії, дільничні виборчі комісії з проведення референдуму. Але це, знову ж таки, певна калька з існуючого виборчого кодексу. Ну і добре, я ж кажу, що прописано вже в цьому законі, хоча б ця технічна адміністративна частина, як це буде відбуватися. А от які наслідки це буде мати, колега вже говорив, що можна потрапити в дуже прикру ситуацію, наприклад, зараз, якщо оголосити референдум щодо статусу російської мови. І, звісно, ми розуміємо, що ми отримаємо. І, скоріше за все, це можуть, звісно, проросійські партії оголосити. Звісно, 3 мільйони, у них навіть більше знайдеться, і їм не треба буде фальшувати ті підписні листи, які потрібні для збору підписів. Вони це зроблять насправді. І так з будь-якого кричущого питання. А скажіть, будь ласка, можливо, Володимир пояснить, якщо будь-яке питання, от, в принципі, те, яке не суперечить цьому закону, можна винести на референдум? Дивіться. Чи є якісь запобіжні міри? Там є питання, які можливо винести на референдум, тільки виконав процедуру. Тобто, наприклад, питання щодо змін Конституції, а саме там розділу 1, 3 та 13, да, саме ну, глобальних таких базових питань, а питань з референдуму та питань з конституційного устрою, вони можуть бути винесені тільки впевненим засобом. Наприклад, і це норма Конституції, тобто це не змінена, тобто це калька з Конституції, яка відображена у законі. Тобто тільки після прийняття рішення Верховної Ради більшістю конституційного складу, після підписання повинно бути проголошено референдум щодо затвердження цієї норми. Наприклад, питання з будь-яких, як там така, ну, дуже така, ну, фраза така розмивчата, до державних питань, да, як там важливих там щось життєдіяльності там держави. Що це за питання? Ну, я не знаю, да? Ну, тобто ці питання можуть бути винесені саме народним волевиявленням, тобто проголошення і організація референдуму знизу, да? Тобто збір 3 мільйонів підписів. Там, підписів і таке інше. І є питання щодо територіального устрою, да? Це прямо така норма, яка каже, що повинна бути постанова Верховної Ради, саме не президент приймає рішення щодо референдуму, да? А саме, по-перше, є законодавча процедура, яка повинна бути пройдена, потім саме постанова Верховної Ради буде оголошена про референдум, і після цього ці документи, да, тобто, ну, прийняті, повинні бути оголошені і розглянуті на референдумі. Тобто тут така, ну, історія. Але ж дивіться, от, що мене так турбує, да? Я пам'ятаю, от зовсім недавно, да, тобто місцеві вибори, да, коли били, да, і ми розуміємо, що дуже багато маніпуляцій. Ми розуміємо, що явка, да, і коли на референдумі, да, там же ж кажуть так, да, якщо на референдум з'явилось там 50 і більше процентів виборців, тобто більшістю можна прийняти
референдум, ну, вирішити, да? І на мій погляд, це така, ну, тобто ми розуміємо, що явка може бути низька, і ми розуміємо, так, що якщо якщо тось, ну, не повинна група людей вирішувати вопроси держави. Тобто, знаєте, от що мене цікавить, от у інших развитих країнах, де референдуми дуже, от Швейцарія, наприклад, на Швейцарія, там дуже багато референдумів, але там люди зовсім з іншого боку бачать. Їх важливо, що відбувається в їх країні. А многим така от ідея, да, тобто вони навіть не знають, хто править, хто, тобто вони живуть своїм життям, їх є достатньо свободи. Дуже, ви маєте на увазі, що легко маніпулювати, мабуть. Дійсно, дійсно. І тут от, у цьому є така дуже, ну, небезпечна річ. Ну, я б додав ще момент, знову ж таки, з маніпуляціями і навіть з безпекою проведення подібних референдумів, закон передбачає електронне голосування. Якщо ми згадаємо місцеві вибори, коли були внесені зміни в закон про Центральну виборчу комісію, ЦВК отримала там певні додаткові повноваження, в тому числі на місцевих виборах це в порядку експерименту. Але ніхто не виключає, що в подальшому це буде вже не експеримент, а буде мати юридичні наслідки, от такі електронні форми голосування. І висновки провідних міжнародних інституцій, і Венеціанської комісії, і ОБСЄ, і АЙФСО, про те, що зараз в Україні немає можливостей проводити електронні голосування. І в цьому сенсі дуже важливим є оцей момент низької явки фізичної на виборчій дільниці з референдуму і момент зманіпулювання, навіть сфальшування електронного голосування людей. І та невеличка кількість, яка потенційно з'явиться на дільниці, якщо ми не враховуємо електронне голосування, так, вони не мають можливості. Вони не повинні впливати на рух країни в цілому. А з іншого боку, якщо це буде от і фізичне, і онлайн голосування, це означає, що електронне голосування ніяким чином у нас не захищено. У нас немає ані технічних, ані технологій безпеки, захисту персональних даних, які б дозволили належним чином провести електронне голосування. Дистанційне голосування через, наприклад, Укрпошту, як це пропонувалося під час місцевих виборів, були так. Ну, це ж звичайний механізм голосування. Це калька з аналогічної російської моделі, де зміни до Конституції, там в тому числі референдум в Російській Федерації, відбувався через Розпошту. Ми знаємо, до чого це призвело. До обнулення строків Путіна, і він знову може переобиратися як першого разу. Як на мене, таке розпорошення, воно ще більше буде маніпуляцій. Звісно. В цьому сенсі, якщо буде Укрпошта, якщо буде можливість прийти на виборчу дільницю, якщо буде можливість зробити електронне голосування. Ну, я вам просто наведу приклад. У нас в липні минулого року наша монобільшість виключила з Кримінального кодексу України дві дуже принципові речі. Перше – це викрадення виборчого бюлетеня з виборчої дільниці виборцям вже не є кримінальним злочином. І друге – голосування більше одного разу виборцям також вже не підпадає під кримінальний злочин. І це було зроблено в липні минулого року. Давайте запитаємо себе, для чого це було робити? Перед виборами. Перед виборами. Якщо ми побачимо кримінальні справи, які після виборів, да, то есть, ну, жодна кримінальна справа не доведена до логічного, ну, по крайній мірі, то у нашому регіоні, ну, немає обвинувачених приговорів, ну, поки що. Ну, у нас триває час минулих виборів, да, це така, да, ж ситуація, да, так? Да, да, да. Дивіться, і от що мене так от дуже турбує, да? От, ну, пам'ятаєте вибори, да? Коли люди, да, тобто, ну, я голосують, да? Коли комісії, да, комісії, да, коли вони приймають якісь рішення, коли ніхто не може там, ну, тобто, ну, от такий сумбур, да, тобто бюлетені везуть туди, потім в інше місце там. Ну, тобто, дивіться, от закон про референдум, він, ну, як калька з закону про, з виборчого кодексу.
І там такі є речі, да, що представники там політичних партій, там ще там хтось, ще хтось. Да, тобто немає мови про професійних робітників на виборах. І от це, от, з моєї точки зору, це дуже важлива річ. Тобто, якщо б от ця новела була змінена, да, якщо б організацію виборів та підрахунком голосів та іншими формальними процедурами на виборах займалися професійні діячі, зовсім, да, була б зовсім інша справа. Тому що тут така, от, ну, тобто тут кожна політична сила, тобто, ну, маніпулює. Дякую вам дуже. В нас, на жаль, закінчується час, тому спасибі за те, що ми сьогодні говорили про ризики і трошки про позитиви закону про референдум. Дякуємо. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре!